Тим часом в Австрії на виборах президента веде перед проросійський політик Норберт Гофер, кандидат від ультраправої партії «Свободи». У першому турі він набрав понад 36% голосів. За попередніми даними, Гофер переміг в усіх землях. Поразки зазнав лише у Відні. Партія «Свобода» виступає проти мігрантів і за зняття санкцій з Росії. Попереду другий тур виборів. Там Гофер зустрінеться з незалежним кандидатом, колишнім очільником «Зелених» Олександром Ван дер Белленом. Той, навпаки, вважає, що Австрія має бути лояльнішою до мігрантів.